В мене таке питання, яке ми почали відпрацьовувати. Ви бачили відеосюжет з приводу благодійних внесків в наших лікарнях. Да? Коли депутат Нежельська задала депутату Водянику питання, а що це за квиточки по 10 гривень ми здаємо на благодійні внески, і він її звинуватив, що то вона придумала збирати внески в лікарнях. Ну, це було верх такого... Ну, ми скажемо стану, до слова, да? Що розбираючись у найрізноманітніших проблемах, і в тому числі фактично обласного центру, ми телефонували до пана Водяника особисто, наші гостьові редактори, але ну, традиційна відмова, він не прийшов в ефір і це не прокоментував. Я хочу сказати виборцям, я хочу сказати сєвєродончанам, будь ласка, якщо ви приходите в міські лікарні і бачите отакі збори благодійних коштів, начальник управління охорони здоров'я особисто сказав брати контакти, фамілії, прізвище, ім'я, по батькові медсестри або врача, який вам пропонує такі зноси, і передавати особисто йому. У нас є сторінки, у вас є контактні телефони депутата. Будь ласка, повідомляйте про такі факти, ми будемо фіксувати, подавати в поліцію.